Жителі розпочали відновлювати прибудинкові заїзди. Найперше роботи з усунення аварійної ямковості працівники СКП «Комунальник» виконали на заїзді до будинків ще на вулиці Кармелюка. На сьогоднішній день Смілянським комунальним підприємством продовжується усунення аварійної ямковості. На численні звернення громадян ми сьогодні вже робимо другий заїзд, це по вулиці Кармелюка. Дійсно, була плачевна ситуація, тому мешканці часто зверталися до нас, ми почали робити прибудинкові заїзди. Далі продовжимо по вулиці Богдана Хмельницького біля магазину НДБ, також зробимо заїзд. Ну і далі будемо йти по вулицям міста. Звичайно, за цей рік ми всі заїзди не встигнемо зробити, тому що у нас ще багато і вулиць, які потрібно зробити. Це і Сенатора вулиця, і 9 січня, і Чмиренка. Зараз продовжуються роботи по капітальному ремонту. По Чмиренка у нас сьогодні розпочалися демонтаж бордюрного каменю. Буде продовжена робота по капітальному ремонту. Ну і тим самим ми будемо йти усуненням аварійної ямковості. Звичайно, багато вулиць, але ми максимально в цьому році, скільки нам буде погода дозволяти, зробимо прибудинкові заїзди до прибудинкових територій. З головами ОСББ ми говорили, що прибудинкові території вони можуть самостійно робити, закуповувати асфальтобетонну суміш, а ми будемо допомагати її укласти. Тому всіх закликаю привести до ладу свої прибудинкові території, голів ОСББ звертатися до Смілянського комунального підприємства «Комунальник». Хто бажає прибудинкові території робити за кошти мешканців ОСББ, а заїзди до прибудинкових територій максимально ми будемо робити за кошти місцевого. Пан Микола щиро радіє змінам, адже, розповідає, останні 7 років просто не заїздив автівкою до будинку, бо деякі ями були майже в коліно. Дякуємо, по-перше, руководству керівництву нашого міста, що відкликнулися і зробили нам хорошу дорогу. Я лічно сам, як мешканець цього будинку, не заїжджав сюди 7 років, бо неможливо було їздити. Зараз зробили прекрасну, хорошу дорогу. Ну, будемо підтримувати теж, як мешканці цього будинку, будемо дивитися, щоб тут порядочок був. А так, велика подяка керівництву. Це доїсти до... Ну, наші будинки, 74-й, от я працюю у цьому коледжі, теж наші приїжджають мешканці сюди, учні приїжджають, сотрудники. 76-й будинок ось тут розположений, теж мешканці сюди приїжджають. Тут неможливо було їхати. Не робили, ну років, ну, по-моєму, і ніколи не робили такого ремонту, як зробили. Такого не було ніколи. 30 серпня працівники вже відновили 2 заїзди до будинків на вулиці Кармелюка. По завершенні ремонтних робіт у цій локації планують усунути аварійну ямковість на території прибудинкового заїзду з вулиці Богдана Хмельницького до багатоповерхівок біля маркету АТБ. Наш район, звісно, тут забутий, але дуже рада, що звернули увагу на те, що в нас така тут дорога. І що навіть діти зможуть їздити на велосипедах, на велобігах, а не ламати ноги на цих ямах. Так що дякуємо велике.